Користувачі соціальних мереж уже повідомляють про невдалі спроби покинути Китай. Зокрема, Андрій Дрофа на своїй сторінці у Фейсбук написав: «Зробив спробу евакуватися з цієї улюбленої, але такої небезпечної нині країни на Балі. Безуспішно. Тільки кілька днів тому купив квитки, але відразу насторожив довгий процес обробки і відсутність звичайних смс і листів на пошту у відповідь. Незважаючи на чутки, що Індонезія лише вчора закрила кордони для туристів з Китаю, вирішив все ж таки приїхати на свій рейс в аеропорт. На стійці реєстрації запропонували летіти в Куала-Лумпур, але зупинитися там на 14 днів для карантину, після чого, мовляв, можна виїжджати і на Балі. Ненавиджу тебе, коронавірус», пише пан Андрій. І зараз Андрій Дрофа з нами на зв'язку. Пане Андрій, ми вражені вашим постом, ви дійсно вражені цією ситуацією. Давайте так, з місця події. Ми просто тут багато і чуток, і якихось суб'єктивних думок чуємо, і вигадок, і якихось навіть, ну як мені здається, підставних відео, там де люди падають на землю просто посеред вулиці. Як насправді там і як звідти потрапити до України? Я думаю, что подставные видео, о которых вы говорите, это уже прошедший этап, поскольку уже давным-давно известно, что это просто фейки, взятые ниоткуда и непонятно где, в какое время и в каком месте. Но ситуация сейчас в Пекине, я могу говорить только о столице Китая, спокойная, совершенно. Люди после недельных каникул вышли на работу. Некоторые компании продолжают оставаться на каникулах, некоторые уже с начала недели начали работу. Также школы, которые и садики, некоторые из них, насколько я знаю, также перешли на такое себе онлайн-обучение. Касательно масок, единственное, хочу заметить, знаю, что некоторые говорят, что это есть, но я уже даже бросил попытки поиски масок, поскольку обошел десяток аптек, в которых нету любое время суток масок, а тем более, как вы знаете, этого для защиты от вируса только лишь маска N95. Ну, а про паніку хочу запитати. Яка ситуація психологічна з людьми? Наскільки спокійні вони? Чи ходять до магазинів, не знаю, кафе, чи розважаються? Чим займаються місцеві мешканці? Я і говорю, вже багато людей вийшли з початку тижня на роботу, і, в принципі, від цього, звісно, заповняються вулиці міста. Хоча, по необхідності, коли їжу городским транспортом, метро или автобус, очень часто еду просто один, поскольку транспорт людей практически нет. Конечно, большое количество людей ходят в магазины, супермаркеты, которые там сейчас, если раньше работали только большие супермаркеты, и сейчас маленькие частные магазинчики начали открываться. Пане Андрію, от ви намагалися виїхати на Балі, так? І я так розумію, що взагалі покинути зараз Піднебесну дещо складно, тому що, ну, дійсно, багато авіакомпаній міжнародних, вони зараз припиняють авіасполучення, але тим не менше, наскільки проблематично поїхати в якісь інші місця, але не курортні? По большому счету, я би хотів вірити, но я не планирую это делать на этот момент, немного позже, поэтому не взял, конечно же, заранее билеты, которые сейчас стоят просто заоблачные цены. На жаль, у нас дуже поганий зв'язок, ми вас чуємо, ви перериваєтесь постійно, але дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, бажаємо вам, звісно ж, міцного здоров'я, так не панікувати, берегти себе і всього найкращого. Переконана, що ми будемо ще з вами зв'язуватися і не один раз. Андрій Дрофа із Пекіну був із нами на зв'язку.